Пане Іване, сьогодні повідомляли, що Російська Федерація набирає до лав своїх збройних сил людей із психлікарень. На вашу думку, на що розраховують рашисти, якщо поруч із ними буде психічно хвора людина, яка буде тримати зброю? Вже щоб були такі сутички із зеками та десантниками, але якщо це психічно хвора людина, то я не знаю, які там будуть наслідки. А я буквально два слова скажу за 50 тисяч, ви почали розмову. 50 тисяч на початку війни – це цифра в пластикових пакетів, які росіяни закуповували для потреб там у випадку надзвичайних подій, військових дій, тобто для проведення термінових поховань загиблих людей. Ну, зрозуміло, що 50 тисяч – це вони собі розуміють, та втрата, на яку вони погоджуються у війні з Україною. Тобто, після цього вони будуть переосмислювати заново цю війну. Тобто, що вони почали зараз робити? Активно підкачувати війну новим м'ясом, яке буде воювати. Так, з приводу цих людей. Дійсно, тут класна така історія. Ми вважали, що коли беруть людей з місця ув'язнень, то це вже дно. Однак буквально на днях вже постукали знизу і сказали, що привіт, ми можемо набирати людей з психіатричних лікарень. Чому вони набирають звідти? Оскільки немає координації між людьми, які воюють, тобто військовими, і людьми, які набирають цих військових, щоб вони їхали воювати в Україну. Для цієї другої категорії, які набирають, для них є план. План спустили зверху, сказали: дядя, з вас, з вашого району, з вашого округу, там нужно набрати там умовно там 5 тисяч людей, як хочеш. Якщо ти не набираєш цю кількість, то на твоє місце приходить нова людина, яка може це зробити. Тобто це стандартний бюрократичний такий прийом. Якщо ти не зможеш, я знайду того, хто може, а ти підеш, як вони кажуть, у народне господарство. Тобто не будеш служити, втратиш вислугу років, втратиш можливість отримати пенсію, якісь там пільги. І ось вони викручуються. Їм треба зробити план. Вони будуть брати за рахунок безхатченків, психіатричних лікарень. Можливо, будуть там брати, знаєте, мертві душі набирати, сказати, що ми набрали, а поки він їхав в потязі, він там помер. Тут різні історії будуть ще. Можна уявити собі ситуацію, коли російський військовий сидить в окопі з психічно хворою людиною, яка тримає в руках зброю, і як загалом будуть йти ночі, як загалом цей побут, просто незрозуміло, на що вони йдуть, і навіщо вони самі себе як посилають на смерті. На смерть не від рук військовослужбовців Збройних сил України, а від рук самого ж військового Російської Федерації в лапках. А їм байдуже, Тобто там для цієї категорії є план, треба зібрати таку кількість людей. Вони зібрали, які там люди, що вони далі будуть робити, їм байдуже, чхати вони хотіли. Вони план зробили, вони зробили табличку в Excel, відправили там супровідним листом там, в Генштаб або в Міноборони. Все, ми зробили, які до нас питання? Ви ж не казали про якість людей, ви сказали, що кількість, ви ж не казали, що не можна брати. А тут вони кажуть, це, знаєте, воєнна хитрость, або військова смікалка, як вони це називають, тобто викрутився з ситуації. Молодець. Ну і також хотіли вас ще запитати про тих також специфічні такі категорії людей, які мобілізує Росія, окрім от ми вже згадали про психічно хворих, також говорили і в попередніх ефірах про те, що Росія намагається мобілізувати тих, хто ув'язнений, так, перебуває в місцях позбавлення волі. Ну і також була інформація навіть, що безхатьків також мобілізує Росія, шукаючи таких кандидатів, які готові за якийсь мізер іти вмирати в якості гарматного м'яса. Який ще можливий такий резерв, які ще категорії специфічні може Росія мобілізувати, які поки що не чіпали? У Росії є такі три камені, на яких тримається російська державність. Ну, все це. Це силовики, це бюджетники. Це важливо читати через англійську транскрипцію. Це європейці собі нещодавно відкрили, що є бюджетники, силовики, господі, і армія військова. Ні, коротше, дві, я третю вже не згадаю. Дві – це серйозні. Силовики, на них тримається постійна держава, на бюджетниках тримається при необхідності проведення виборів, тобто на час виборів. Мені здається, що можливий варіант, коли будуть бюджетників
змушувати там з адміністрації, з якихось з районів, з якихось там управлінь, там обласних, неважливо, регіональних, будуть змушувати набирати певну категорію людей для того, щоб відправляти на війну в Україну. Тобто це люди, вони безправні взагалі. Тобто їх під погрозу звільнення, знову ж таки, втрати пенсії, вислуг років, державної служби, стажу, вони будуть робити те, що їм скажуть. Тобто на виборах це взагалі безвідказний механізм, який голосує так, як йому треба. Тобто їм кажуть, треба ось за цього кандидата. І вони всі на автобусах, дружно, організовано їдуть і голосують. Тому мені здається, що як для війни в Україну, то їх може теж відправляти, тобто примусово.